63-річна Валентина Васильівна – пенсіонерка. Вже третій рік навчається основам комп'ютерної грамотності. Здобуті знання успішно застосовує на практиці. Ну, освоїли електронну почту, відкрила сторінку, общаюсь. У мене родичі живуть у Карелії, переписуємося, листуємося з ними. Ну, от, відкрила страничку у Фейсбуці, викладаю на нашій сторінці нашого відділення Інгульського району інформацію якусь, то, що мені подобається, я ділюсь з своїми колегами. Дуже мені дуже подобається, викладаю і картинки, і тексти викладаю. Валентина Васильівна говорить, що тут не лише здобула нові знання, а й знайшла нових друзів. Я працювала, усю життя працювала у торгівлі, у Південному вузі в нашому працювала, а так сталося, що захворіла і після операції вже 15 років вже на групі інвалідності. Ну, приходжу завдяки цьому центру, чувствую себе людиною, тому що вдома одна, чоловік мене помер, дітей нема і це мій другий дім. За словами Анатолія Матвійовича, йому лише 82. Він обрав факультет здорового способу життя. Займається тенісом, бере участь у турнірах. Працював будівельником. Стверджує, що після виходу на пенсію життя не закінчується. Дома сидіти на старості дуже скучно. Общатися треба, общення є. Ну і взагалі користь, подвигався, спина мокра, це добре. 5 факультетів діють при університеті третього віку у 4 відділеннях міського територіального центру соціального обслуговування, зокрема в Інгульському районі. Охочі можуть навчитися працювати з комп'ютером, займатися різними видами спорту та рукоділлям. Заняття проводять фахівці. Навчається у нас більше 30 чоловік. Є декілька груп. Нульова група – це ті, в яких вдома нема комп'ютера, або є комп'ютери, і вони ще не вміють користуватися. Там трохи користуються мишкою, але не знають клавіатуру. Це все ми починаємо вивчати. Є досвідчені, які сидять в інтернеті, які користуються сайтами. Там Миколаївська міська рада заходять, продивляються. От зараз голосуємо за городські проекти. Передають показники на воду, на газ. Все роблять через свій особистий кабінет, щоб скоротити свій час. Відвідувачі самі вибирають факультет. Всі уроки безкоштовні, розписані по годинам. Цей освітній проєкт проводжується в місті вже 8 років.